Наприкінці березня в Прилуках відбудеться перший в цьому році конкурс на визначення перевізників на міських автобусних маршрутах загального користування, повідомляє заступник міського голови Олександр Сивенко. Необхідність проведення конкурсу виникла у зв'язку із зміною перевізника на маршруті номер 16 – Тваринмаш, військове містечко 12. Попередній перевізник, відповідно до заяви, припинив рух автобусу, а рішенням виконавчого комітету від 11 січня поточного року надано тимчасовий дозвіл на 3 місяці перевізнику Сидоренку для відновлення руху автобусу на даному маршруті. Хочу зазначити, що рух автобусу на маршруті номер 16 було припинено перевізником із березня 2021 року. Наразі зараз він потихеньку відновлюється. Особлива увага приділена новим перевізником по перевезенням у вечірній час доби. На березневий конкурс будуть також виставлені міські автобусні маршрути, які вже не один рік поспіль не знаходять свого перевізника. Це ті маршрути, які у нас існували в різні роки. Ну, такі, наприклад, як маршрут номер 13, ПУТТ, залізничний вокзал «Дослід», на рух автобусу було припинено у 2013 році. Також маршрут номер 18, Івушка, селище Будмаш, автобус там курсував до 2009 року. Маршрут номер 20, 273 квартал, залізничний вокзал, договір було розірвано з перевізником відповідно до його заяви у липні 2020 року. А також такі маршрути, як номер 25, «Дослід» на «Нафтовик», автобус там курсував до 2016 року, і маршрут номер 35, 273 квартал Івушка, рух автобусу припинено у 2019 році. Шукатимуть свого перевізника у березні міські автобусні маршрути, які введені в мережу виконавчим комітетом міської ради на прохання мешканців різних мікрорайонів міста. Проте на них ніколи не курсував громадський транспорт, бо не знаходилося бажаючих перевізників, зазначає Олександр Сивенко. Це такі маршрути, як маршрут номер 3А, маршрут номер 4А. Це ті маршрути, які сполучали різні вулиці Заудаївського мікрорайону із залізничним вокзалом. Також маршрут номер 22, це який сполучатиме мікрорайон, знову ж таки, Заудаївського мікрорайону із дитячою лікарнею. І маршрут номер 5А, це він розроблений відповідно до звернення мешканців мікрорайону Газової для перевезення школярів до 9-ї школи. Це Дослідна, Комунгосп, залізничний вокзал. Ну, сподіваюся, що, можливо, якийсь із перевізників подасть документи і на ці маршрути. Рішення про проведення конкурсу із визначення перевізників на вище згадані маршрути виконавчий комітет міської ради, як організатор пасажирських перевезень громадським транспортом, має ухвалити 8 лютого. Орієнтовна дата проведення конкурсу – 22 березня цього року.